На Херсонщині акліматизували австралійського тропічного рака. У штучних умовах лабораторії Херсонського державного аграрного університету вирощують маточне поголів'я, від якого отримують припліт і молодь випускають устави області. До кінця осені раки набувають товарної маси 120-150 грамів. Австралійський рак – перспективний об'єкт аквакультури. В Україні їм починають багато хто займатися. І тому, звісно, ми навчаємо студентів, вивчаємо його біологію, фізіологію, адаптивні можливості до наших умов вирощування. Проєкт з акліматизації ракоподібних не має промислових масштабів. Проваджуються суто науково-дослідницькими цілями. Раки – не єдині гідробіонти, що вирощуються у лабораторії аквакультури. Кафедра працює одночасно по кількох інноваційних проєктах. Студенти доглядають за молюсками і мешканцями водойм. В цілому займаємося вирощуванням нових видів аквакультури, які мають перспективи в майбутньому. Це і равлики, акатіни та ампулярії. Також у нас є представники, це кларіовий сом, ми його також намагаємося вирощувати для студентів, щоб у нас був приклад, коли люди приходять на екскурсії, щоб ми мали що їм показати. Анастасія доглядає з африканськими равликами, щодня годує їх зеленими овочами. Слимаки люблять пласувати вівсяними пластівцями та різними кашами. Дорослі особини виростають до розмірів долоні і мають вагу до 600 грамів. Спочатку у нас їх 20 штук. Це ще початкова їх кількість. Далі, коли вони виростуть і стануть суттєво зрілими, вони будуть розмножуватися, а оскільки кожний равлик дає як мінімум 40 ікринок, а навіть сотня і більше з віком збільшується кількість ікринок, вони можуть вирости дуже-дуже велику колонію, а далі так можуть розвиватися і їх буде багато, навіть під тисячу, а навіть більше. Лабораторія «Перспектива аквакультури» відкрита торік. Ще дві наукові лабораторії запрацювали на інших факультетах вищої школи. Зараз ми проводимо дослідження біохімічного аналізу крові, сиворотки крові. Будемо досліджувати загальний білок, альбуміни, фосфор, кальцій, креатинин та інші елементи крові. Аграрний університет взяв курс на поєднання науки і виробництва. Студенти проходять виробничу практику на трьох рибоводних господарствах області – Новокаховському заводі часткових риб, Дніпровському оситровому та Херсонському експериментальному. Сучасний університет – це не тільки освітні послуги, це освітня робота, але це і обов'язкова тріада освіти, науки і виробництва. І в Херсонському державному аграрному університеті є це розуміння, і ми обов'язково підкріплюємо свої освітні послуги оцім взаємозв'язком з наукою і з виробничниками. Що стосується співпраці з виробництвом, то ми впровадили 2 роки, у нас вже діє система дуальної освіти, це коли наші студенти знаходяться частину часу на підприємствах, на переробних заводах за тією чи іншою спеціальністю. Колектив кафедри біоресурсів та аквакультури вже відомий своїм проєктом вирощування нетрадиційних для наших широт гідробіонтів на всю Україну, але не зупинився на вирощуванні прісноводних видів. Науковці зараз активно працюють над освоєнням морської аквакультури. Цей інноваційний проєкт може стати гарним стартапом для випускників аграрного університету. Наші дослідження зараз спрямовані на відродження і створення медійно-устричних господарств. А в подальшому це спеціальні морські господарства, садкові лінії, які направлені на вирощування риби і інших перспективних морських гідробіонтів. На всі ці перспективні напрямки, які спрямовані на забезпечення харчової безпеки України і підвищення її економіки, потрібні висококваліфіковані кадри. І мені дуже прикро, що зараз молодь, випускники шкіл, обирають для себе таку професію, як заробітчани в інших країнах світу, не розуміючи, що саме вони і є майбутнє України, і саме вони повинні приходити, вчитися, становитись професійними фахівцями і розвивати нашу економіку нашої рідної держави.